Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Офісом президента Володимира Зеленського вивчається можливість впровадження в Україні продуктових карточок, зокрема електронних, та механізмів втілення такого рішення. Про це у коментарі BBC News Україна заявив радник президента з економічних питань Олег Устенко. Перспектива переходу частини населення на продуктові картки, як зазначається, викликана здорожчанням харчів внаслідок різкого стрибка вартості російського газу. Устенко вважає, що в українських умовах зниження чи скасування ПДВ на харчі, навіть тимчасове, потягне додаткові витрати з державного бюджету на адміністрування податків та зашкодить конкуренції між виробниками та реалізаторами харчів. У наших умовах це додатковий ризик для економіки, вважає він. А от більш прийнятним варіантом, каже економіст, могла б бути цільова фінансова підтримка. За аналогією із програмою «Є-підтримка», доступною тим, хто встановив на смартфоні урядовий додаток «Дія». Олег Устенко навіть не виключив запровадження чогось на кшталт продуктових карток, які діють у США для незаможних громадян. В Офісі президента позиція більш ніж чітка. Передусім мають отримати підтримку найбільш вразливі та незахищені верстви населення. Як? Варіанти розглядатимуться. Це можуть бути і додаткові випадки для компенсації зростання цін і запровадження food stamps у системі «Дія», так званих продуктових чеків, як це практикується в США, заявив Олег Устенко, наголосивши, що це антикризові заходи, які можуть упроваджуватися в разі необхідності. Зазначимо, що українці уже бурхливо реагують на таку ініціативу влади, прирівнюючи ситуацію з аналогією за часів Радянського Союзу, а ми усі пам'ятаємо, що сталося з СРСР. Прокоментував ситуацію і політолог Тарас Чорновіл. Є такий радник у зеленого резидента Олег Устенко. Коли його ще в 2019-му призначили, то купа експертів радісно загуділи. Людина серйозно, поганого не порадить, отже все було чітко. От тільки радники цій ОПІ потрібні не для того, щоб щось радити, а лише, щоб вихваляти неймовірні досягнення найвеличнішого. То Устенка з цим справився доволі вправно. Регулярно його включали в різні ефіри, а він, який би провал не був, доказував, що все прекрасне завдяки цій владі буде все краще. А зараз бачу повідомлення, проскочили від Устенка, що ріст цін на майже всю продовольчу сировину відбудеться цьогоріч на 10-20%. А це вірна ознака, що буде більше. І далі, завдяки жахливому провалу влади в енергетичній сфері, кінцева продукція має шанс зрости ще більше, адже частка енергетичного доважку в собівартості харчової продукції дуже значна. Частина підприємств уже зупиняються, а ті, що виживуть, муситимуть ще більше піднімати відпускні ціни. Від деяких слуг уже ми чули про плани встановити гранічні ціни на соціально значиму продукцію, що може призвести лише до дефіциту. А от Устенко, у нього ж ближчий друг до інформації, заговорив про можливість введення продуктових карточок через Дію. При цьому так і сказав, Офіс президента розглядає можливість. Що мається зелена ОПА до продовольчого ринку? А какая разниця? Очікую, коли вічно позитивний Устенко почне розповідати, яке це буде благо для народу. От тільки я ще пригадую продуктові карточки перед розпадом Союзу. Тоді догосподарювалися комуністи, тепер популісти й безтолучі. Але тут уже точно, а какая разниця? Дуже влучно. Так швидко у радянські часи ще ніхто не тягнув за останні роки. Авоськи, продуктові карточки, скумбрія по 8, чекайте ковбасу по 2,20. З найвеличайшим лідером маємо найпотужніший борщ. Мажте, їжте, пів вареника з бринзою та оселецем. Смачного, пише активіст Віталій Гончаров. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.